Вчора, 10 вересня, з робочим візитом президент України Володимир Зеленський відвідав Рівненщину, зокрема Острог і Острозьку академію, та поспілкувався із студентами, місцевою владою і журналістами. В обласний центр він так і не повернувся. Тож ми вирішили поцікавитися у рівнян, які б питання поставили гаранту вони. Починає з голосування в парламенті. Як вони скопом голосують всі закони, якщо навіть починати з податкового закону. Зараз вони починають притісняти бізнес малий і середній. Якщо вони будуть скопом приймати далі такі закони, не розбираючи в статтях, то в Україні за 2 роки зникне повністю малий та середній бізнес. Так одне з питань. Так само питання з імпічментом президента, який він обіцяв розглядати в парламенті. І зараз знову був прийнятий закон, який на протязі його весь часу його правління не дозволяє надавати йому імпічмент. Коли понизяться комунальні послуги, бо пенсіонерам дуже важко платити зараз. А так, вроді би, все добре. Ну, щоб покращив життя нам. Ми йому віримо, ми за нього голосували. Ну, більш нічого такого. Ну, хочеться і краще життя, і щоб діти наші не виїжджали нікуди, а жили в Україні. Коли все зміниться, коли слова стануть реальністю, ділом. Буде підвищення заробітної плати найближчим часом для молоді. Бажано, тому що молодь вже практично вся виїхала за кордон, тому бажано чим швидше підвищувати заробітну плату. Як швидко він виконає всі ті обіцянки, які він дійсно обіцяв? Тобто, да, дійсно щось робиться зараз, він багато чого вже зробив, і як довго ще буде виконуватись дійсно те, що він обіцяв? Молодець. Серйозно. З того часу, як він став, допоки нічого не хотілося. Влаштовує поки. А далі вже буде видно. Щоб зарплати подобавляли нам. Саме головне, щоб працюємо і щоб відповідно, щоб людина могла прожити на ту відповідну зарплату. Бо ж працюєш, ну, ті години віддаєш там 9 чи 10 годин, а получаєш так, що не можна прожити нормально. То хотілося б, ну, збільшення заробітної плати, ну, і покращення соціальних цих наших умов. Ну, даже не знаю. А чому? Ну, не знаю, що його запитати можна. Це лишня трата часу. Як виявилось, питань у рівнян до нещодавно обраного президента України багато, але майже всі стосуються однієї теми – покращення життя. Хоча є і такі, кого все влаштовує, та ті, хто не цікавиться політикою взагалі.